Загальноосвітня школа села Староварварівка вважається доволі великою сільською школою. Тут навчаються 80 дітлахів зі Староварварівки та сусідньої Яковлевки. Останнім часом школа відчуває до себе особливу увагу. На початку цього навчального року заклад отримав новенький комп'ютерний клас. Ми отримали комп'ютерний комплекс, маємо 15 комп'ютерів. Ну і звичайно, що якщо це просто буде комп'ютерний комплекс, ми б хотіли, звичайно, щоб в школі працював інтернет. От це на сьогоднішній день така от серйозна проблема. Напередодні дня вчителя школи та навчально-виховні комплекси Олександрівського району отримали багато необхідного обладнання. Кожному навчальному закладу Олександрівщини подаровано і пакет нової методичної літератури. За словами керівництва району, сьогодні найголовніше завдання – підтримувати оснащення навчальних закладів на сучасному рівні, адже маємо навчати та виховувати молодь, яка живе за новими вимогами. Нещодавно на території Новоолександрівки завдяки нашому регіону запрацювала ще одна вишка мобільного зв'язку, що значно полегшило і доступ до мережі інтернет. Я в цій школі працюю 39-й рік. Так от за 38 років ми не отримували скільки корисних для школи речей, як ми отримали сьогодні. Плюс ще буде ремонт, буквально найближчими днями ремонт даху, який ми не могли вирішити протягом 2 десятиліть. Нам капало буквально за шию. День працівників освіти – свято Великої армії педагогів України. І неважливо, у якому навчальному закладі працює вчитель – у місті або ж у селі, робота на ниві освіти всюди складна та відповідальна і вимагає всебічної підтримки. Поздравить вас з днем педагога, з днем работника образования. Искренне, от всего сердца, пожелать вам всего самого доброго. В ваших руках самое дорогое, что у нас есть. Учите их, чтобы они были грамотные. Представники громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон» напередодні Дня вчителя відвідали в Олександрівському районі 3 сільські школи та уваги приділили набагато більшій кількості навчальних закладів. Також вони відвідали Очеретинський територіальний центр для одиноких людей похилого віку, куди привезли кілька обіцяних раніше православних ікон.